теж за грошима. Це кампанія, яка спрямована, так би мовити, на плювання на чесність кандидатів. Вона проходила у 25 містах України і мала два напрямки – робота з громадою та партіями. Люди повинні зрозуміти, що вони активні учасники виборчого процесу, що партії і кандидати змагаються не між собою, що вони змагаються за їх голос. І люди, саме активні громадяни зараз приймають рішення. Робота з партіями та кандидатами передбачала надання усіх фінансових звітів про витрати на передвиборчу кампанію. Представники 9 партій підписали таку декларацію відповідальності, проте лише 2 подали звіти. Станом на зараз нам прислали фінансовий звіт лише 2 партії. Ось ми не просимо нічого нового. Вони всі ці звіти дають в територіальну виборчу комісію. Тобто ці документи в них апріорі повинні бути. І якщо вони не хочуть реагувати на громадськість, громадських активістів, то тоді постає питання, як вони будуть реагувати на звичайних громадян. А от з кандидатів на посаду міського голови 3 оприлюднили свої витрати. Інші або відтерміновували подання звітності, або ж взагалі не реагували на активістів компанії. На зустрічі оприлюднили й обличчя діючих депутатів-прогульників, які хочуть продовжити свій депутатський термін у міськраді. А це 63% від загальної кількості. Такою аналітикою надати виборцям більше інформації, щоб вони краще зрозуміли, хто і в якій формі, і під яким виглядом іде до ради. Ольга Лучинська, Андрій Храбус. Новини, телеканал «Ексклюзив».